Номер 4 – Ернесто Ткачук. І номер 5 – Ярослав Скрипець. Ну а зараз, якщо тут хтось є з Дніпра, то давайте гучніше. Номер 9 – Олександр Сізов. Вже з'являється. 13-й номер – Андрій Кожем'якін. Номер 21 – Станіслав Тимофенко. І номер 33 – Макс Закрутаєв. Ой, ви не розумієте, що зараз буде, друзі. Ну, для тих, хто не знає, зустрічались вже ці команди у фіналі. В Одесі, між тим, так ось Дніпро переміг. Зараз ми подивимось. А що це не фінал? І тут може бути ой, що заманеться. Ой, я не можу. Ну що ж, друзі, повторення київського фіналу ми вже з вами дивилися сьогодні. Зараз повторення фіналу одеського. Саме тоді, нагадаю, у фіналі другого туру Суперліги 3-3 зустрічалися ось ці дві команди. Це Одеса та Дніпро. Зараз вони зустрічаються в Івано-Франківську на турі четвертому на стадії півфіналу. Але тоді в складі Одеси, до речі, я зараз згадав, не було Олексія Щепкіна, який зараз робив цей прохід. Олексій Щепкін тоді спостерігав на трибунах, отримав він пошкодження. Після грі з черкаськими мавпами в суперлізі 5-5, і тоді там був хлопчина, я не пам'ятаю його. Ігор Клімов, так. Ігор Клімов, так. Зовсім молодий хлопець, який його, я так розумію, просто для кількості заявили. Особливо на нього не розраховували одесити, як на повноцінну бойову одиницю. Бачимо, що рахунок у цьому матчі вже відкрито. Попереду дніпряни. Три секунди буде в Одеси на цю атаку. Швидко потрібно буде щось вигадувати Щепкіну, але три секунди – це два рази можна стукнути м'ячем. І Щепкін намагався там намалювати фол, не вийшло, арбітри не купилися на цю провокацію. Ох, Тимофенко! Здалося, що вже закрив його Ернесто Ткачук, але Станіслав Тимофенко реалізовує. І міг зараз Щепкін заробити ендван, але не забуває. Піймав він на фолі Андрія Кожем'якіна. І на заміні склади обох команд. Сізов та Скрипець. Їхня перша поява в нашому півфіналі. Нагадаю, що Дніпро на стадії чвертьфіналу здолав збірну України Ю-23. Ну а одесити пройшли свого принципового суперника, команду «Київбаскет». І саме після «Київманбат». І саме після такої гри вони мають бути на піднесеному. На надпіднесеному, я так думаю, психологічному рівні. Ух, Сізов. Тимофенко. Залітає і у Сізова. Його жорсткий заслін для Олександра Сізова. Там Тимофенко просто двох гравців Одеси прибрав із шляху Олександра Сізова. І Сізов із периметру влучає. 6-2. Доволі таки жвавий початок для Дніпра у нападі. Ну, Скрипець, дальня атака, невже? Ніхто не вірить в дальній кидок Ярослава Скрипця. Тимофенко просто дивився на те, як виконує цей кидок Ярослав Скрипець. Ну, свідомо дають йому такі ось кидки. Так, провокують його на цей кидок просто. Стас Тимофенко. Черговий бал приносить для Дніпра і просить заміну. Закурдаєв з'являється замість нього у грі. Там майже синхронно Закурдаєв та Щепкін щось там приводять до ладу підошви своїх. Качук! Невже він прокинувся? Андрій Кожем'якін не дав Щепкіну зробити ендван, вирішив, що винний він трошки одеситам цю штуку. І вже Еріку Ткачуку і забити дав, і сфалив при цьому на ньому. Ткачук не реалізовує дальній кидок, ой, штрафний кидок, звичайно, що. Але Скрипець перший на підбиранні.
Ярослав Скрипець відчув себе дриблером і відразу ж розпрощався з м'ячем. Одеса грає. Олексій Щепкін на... не влучає. Олексій Щепкін. Закордає в скрін від Тимофієнка. Мац атакує здалеку, але не влучно. Йде боротьба за м'яч. Перший на ньому Ярослав Скрипець. О, Стас Тимофеєнко, Стас Тимофеєнко, де ти був? Закурдаєв продерся через Еріка Ткачука до кошика, легкі очки для Макса. Щепкін і чіпляє м'яча Стас Тимофеєнко. Але володіння Одеси продовжується. Ткачук. І дають, ми бачимо арбіти грати жорстко. Ну ось він, де він був раніше? Ось він, Ернесто Ткачук. Ну, я думаю, що зараз Ткачук потрібніший своїй команді, ніж у грі з Київ-Манбатом. Щепкін розмінявся. Одна секунда лишалася у Щепкіна, і він не забиває. Цей кидок. Станіслав Тимофеєнко приносить жертву Богу штори. Оп, зараз Стас пропав. Олександру Рибалку вдалося звідти вибратися з цієї безодні. А зараз щось Стаса довго немає. Щось довго немає. Може там решта, якийсь бар, чи може їжа якась. Є якісь побоювання трохи, знаєш, там просто зникають предмети, там, ось він. Продирається Тимофеєнко, знайшов м'яч, похвалився своєю знахідкою і все готове в нас для поновлення гри. Закордаєв. Ну, ось так от. Дають йому кидати і, звичайно, Макс не пробачає. За Тимофеєнко пішли і Новіков, і Ткачук, і Закурдаєв зовсім один залишився на периметрі і, звичайно, що покарав одеситів за цю халатність. Ткачук і не забиває через Олександра Сізова. Сізов вищий, більший за Ткачука, і там доволі складно було. І одразу Ткачук порушує правила. Відфалився зараз Ткачук, не даючи забити Сізову. Доволі комфортна різниця в рахунку, на користь Дніпра, 6 балів, хороша взаємодія, і Тимофеєнко якимось чином не влучає свій кидок. І у боротьбі за підбирання хтось з гравців Дніпра порушував правила. Перший фол Дніпра в цьому матчі. Скрипець віддає передачу на Щепкіна. Той в проході не влучає. Чомусь. Відчайдушний супротив. Був йому запропонований від гравців Дніпра Тимофеєнко. Так Тимофеєнко вигравав для збірної України бронзові медалі на чемпіонаті щось Європи схоже, в 17-му році. Так. Але тоді влучив, а цього разу ні. Ну, ціна китка трошки різна була все ж таки. Обікрали зараз Скрипця. Дніпро. Станіслав Тимофеєнко атакує за дуги, невлучна спроба. Скрипець. Віддав на Щепкіна! Сердок! Олексій Щепкін. Хайлайт цього матчу. Ох ти, Скрипець, він захищався. Віддав Боржок зараз, він на Сізову. Підтягуються одесити, 8-11 рахунок, Кожем'якін. Потрібно Дніпру повернення Макса Закурдаєва, я думаю. Так, ось він виходить, але замість Стаса. Замість Тимофеєнка, так. Недовго Тимофеєнко відпочивав. Йому вистачило, ти знаєш, він так трішечки посадив кілька секунд. Зрозумів, що так, я вже готовий і усе, вперед. Закурдаєв. Ох, і Ярослав Скрипець тут він захищався. І, на думку арбітрів, саме від Ярослава. М'яч іде в аут. 3 секунди у Дніпра на атаку. Закурдаєв. Не долітає м'яч навіть до кошка. 8-11. Майже половину матчу ми зіграли. Нагадаю, що
Із стадії плей-офф команди грають по 10 хвилин. Групи ми відіграли по 8. Це все не заборонено регламентом. Так, ми трошечки вкрали вас в баскетболу 3 на 3, аби це але було... додали шоу. Але додали шоу, так. І драми, і шоу, і всього останнього. Кожем'які. Ох, Кожем'які. Просто красень. Як перевів м'яч за спиною, але далі його просто врізались у нього відразу двоє гравців Одеси. Це фірмовий його перехід, перевід м'яча за спиною, справа наліва. І далі він вже там по ситуації, що називається, діє. Зараз на ньому свалили, є можливість зі штрафного набрати очки, і Андрій це робить. 8-12, плюс 4 для Дніпра. Ткачук. Щепкін знову під кошик. Щепкін, і порушено ньому правила Станіслав Тимофенко. Ткачук стояв один на периметрі, просив м'яч у Щепкіна, але вирішив самотужки діяти в цьому епізоді Олексій. Четвертий командний фол Дніпра. Його поки що не додали. Тимофеєнко. Тимофеєнко пройшов все ж таки скрипця. Перевисів просто в повітрі Ярослава і порушує правила Стас. І це вже п'ятий фол. І це вже п'ятий, а грати ще майже половину матчу. Ну, звичайно, якщо хтось із команд не набере раніше 21 очко. Я думаю, що саме в цьому матчі це мало ймовірно. Але Дніпро поки що йде за графіком, який дозволить команді завчасно завершити матч. Скрипець! Ох, Тимофеєнко. Але відпоровся як Ярослав Скрипець. Не догледів, це підбирання. Стас Тимофеєнко, Ткачук втрачає м'яча на веденні. Без порушення правил цього разу, просто аут. Виходить герой чвертьфіналів для чвертьфіналу для Одеси Роман Новіков. Тимофеєнко, передача на Сізова, все ж таки доходить пас. 5 секунд. Кожем'які. І бокшот! Чому не грає? Потрібно грати далі. Роман Новіков зараз просив паузу. І лише зараз її дочекався. Чомусь в атаці суперника вирішив присісти на майданчик Роман Новіков. Там, судячи з усього, там зачепив його Андрій Кожем'якін, коли робив цей прохід під кошик, коли накривав його. Так, ну схоже, що все гаразд з Романом Новіковим. Отримав по обличчю, мабуть, ліктем. 14-9 рахунок. Щепкін. Щепкін пробрався під кошик і з протидії від Сізова все ж таки не влучає цю спробу, але Ернест Ткачук допрацьовує за ним. Закурдає в два бали ні. І фол від Макса Закурдаєва. Шостий фол Дніпра. Шостий фол, і це все стає дуже-дуже цікаво. При цьому у одеситів лише три порушення, і це досить дивно виглядає, особливо враховуючи їхній характер гри. Щепкін зараз добуває трудовий бал для своєї команди. 14-11 рахунок, плюс 3 для Дніпра. Сізов! Рахувати! Рахувати влучання Олександра Сізова. Порушення правил було в епізоді без м'яча, але влучання було уже після свистка. Точніше, до нього. Ще й технічно виписують, здається. Так, зараз розберемося, судді нам все покажуть та розкажуть. Технічний точно отримав хтось з гравців Одеси. Новіков. Щось занадто бурхливу реакцію на лаві для запасних. І просто фол був. Ще, тобто одразу два фоли Одеса здобула. Пробив цей штрафний Андрій Кожем'якін.
Так, розібралися. Значить, було порушення правил в епізоді без м'яча, при цьому Роман Новіков ще й зреагував якось занадто бурхливо і отримав технічний, так? Тому зараз володіння... так, а скільки штрафних виконав Кожем'якін? Один. За технічний. За технічний. За тобто тому що фол був не в стадії атаки. А, фол був без китка, правильно. Без китка, так, тому це... Все, ми розібралися, йдемо далі. Володіння для Дніпра. 17-11 рахунок, 6-5 по фола. 17-11, щось там страшне, якийсь привид вселився в наше табло, там постійно щось змінюється, якісь вірусяка там. Своїм життям живе табло. Сізов добуває, 18-11, це актуальний рахунок нашого матчу. Скрипець через руку Сізова не влучає, але Щепкін перший на підбиранні. Не порушує правила там, я думаю, що свідомо не порушує правила Олександр Сізов. Не пустив скрипець під кошик Андрія Кожем'якіна, але порушив правила і по 6 фолів у нас вже в обох команд. Тимофеєнко змінює Сізова, замість скрипця виходить Новіков. Ну і зараз дніпряни прагнуть достроково завершити цей матч. Тимофеєнко без чеку зіграв в цій ситуації, потрібно переграти цей епізод. Забув зовсім Стас про нього. Закрудає. Кожем'якін з м'ячем. Прохід, флоутер від Кожем'якіна і знову порушення правил. І це сьомий фол, і це два штрафних. Ось так ось на ровному місці зараз. Кожем'якін дає одеситам право на два штрафних китки. Одразу змінюють Кожем'якіна, повертається до гри Олександр Сізов. Ткачук пробиває штрафні китки. Ну і потрібно, звичайно ж, влучати обидві спроби, про це навіть не варто говорити. 2-2, 18-14. Тимофенко. Те, що було для Дніпра доволі таки спокійно, зараз перетворюється на два штрафних, ще й втрату Новіков, на щастя, для Дніпра не влучає. І знову Роман Новіков випрошує у арбітрів порушення правил. Олександр Сізов розіграє атаку Дніпра, Закурдаєв, Тимофеєнко. Класно розвернувся в цій ситуації і спиною, на спині залишив себе Ткачука. Тимофеєнко, і це фол для Стаса Тимофеєнка. Посміхнається він, але розуміє, що все ж таки порушував правило Тимофеєнка. Так, порушення було 100%, не вдалося Ткачуку просунути м'яч до кошика при цьому. 8 фолів вже в Дніпра, 2 пробиває Ткачук і не влучає перший. Другий влучно, 19-15, 2 хвилини 35 секунд. Ну, 1-1. Один на один виходив би на кошик Тимофеєнко, якби передача від Сізова. Пощастило зараз одеситам, що не пройшла ця передача, звичайно, але слід віддати їм належне. Тут дабл-тім вони піймали. Сізова. Так, було злагоджено спрацьовано. 3 секунди, потрібно атакувати. Хіба атакує і не забиває Андрій Кожем'якін. За високу траєкторію обрав для цього китка Андрій Кожем'якін. І тайм-аут бере Дніпро. Ніяк не вдається дніпрянам ось зрушити з позначки в 19 балів та поставити крапку у цьому матчі. Ну і, звичайно ж, свої нагоди також не реалізовують одесити. Нагадаємо, що по фолам у Одеси 6 та в Дніпра 8. Це також дуже важливий показник. Друзі, давайте підтримуємо, дайте шум, усі присутні. Щепкін, і не забиває Олексій Щепкін, Макс Закурдаєв бере підбирання. Сізов зараз м'ячем віддає на Кожем'якіна, хороший перевід, Андрій Кожем'якін.
без все фолу. Зробив. Без фолу. Але обійшлося без фолу, так? Втратив м'яч уже біля самого кошика. Але як красиво прибрав він від себе Арнеста Ткачука. Щепкін. 19-16. Дніпро попереду. СІЗО, його дальня спроба. Ні. На перемогу вже кидав СІЗО, але не влучив. Залишається ще шанс для Одеси, пам'ятаючи чудо імені Романа Новікова, то все можливо ще для Одеси в цій грі. Кожем'якін, його прохід цього разу результативно. І Щепкін відповідає тим самим. Поки що по одному набирають суперники. Кожем'якін. 5 секунд. Для глядачів. Не влучає. СІЗОВ. Не влучає і СІЗОВ. Від Закурдаєва, здається, м'яч пішов. Так. Тимофеєнко виходить замість Закурдаєва. Такий одноочковий баскетбол обрали обидва суперники на кінцівку цього матчу і тайм-аут. Одесити беруть цю паузу. Судячи з цього, Дніпро буде далі продовжувати тактику гри від проходу. Їм здалеку поливати зараз просто немає сенсу. Хіба що якийсь зовсім вільний кидок, але такого, я думаю, не допустять одесити. Зараз будуть захищатися досить щільно. Олексій Щепкін. Віддає на Ткачука м'яч у Новікова. Ні. Невлучно. Кожем'якін. Ох, Олексій Щепкін. Без фолу, так? Тимофеєнко не забиває. В нас продовжується ця гра. Продовжується в нас. Ну і фірмовий свій рух видав Олексій Щепкін. СІЗОВ. Потрібно ставити крапку. Ні, він це не робить. Дніпро може догратися, чесно кажучи, з такими ось китками. От зараз Щепкін забиває два. Ні, не забиває. Ні, не забиває, тут трішки поквапився. Стас виловив цю передачу у оточенні двох гравців Одеси. Віддає на СІЗОВа і той закриває цей матч. Дніпро у фіналі. Дніпро виходить в фінал.